Напередодні осінніх канікул у Дніпрі відгримів традиційний бал ліцеїстів. Він став ювілейним, адже саме 10 років тому сотий ліцей відновив традицію балів. До цього дня уся молодша школа готувалася не один місяць. Малеча розучувала па, вірші, обрали костюми. І в знаменний день у танці кружляли не лише ліцеїсти, а й їхні батьки. Своїм зворушливим вальсом відкривають бал другокласники. Маленькі леді та джентльмени дуже гарні та зосереджені. Перед виступом діляться хвилюваннями. Кажуть, головне – не помилитися і правильно виконати усі фігури танцю. В 2006 году появилась идея провести первый лицейский бал, потому что как бы лицей имеет свою предысторию, царско-сельский лицей, который появился в 1811 году, у него были тоже свои традиции. Но мы решили тоже пополнить эти традиции, проведя вот этот лицейский бал. Каждый год мы проводили новые какие-то, внедряли новые номинации, делали, принимает в этом мероприятии вся начальная школа вместе с родителями. Дети, родители, учителя. Это действительно замечательный праздник, потому что лицей – это большая единая семья. И дух лицея именно зарождается на таких мероприятиях. Так цим хлопцям і дівчатам тільки належить вступити в братство ліцеїстів. Для них це перший бал. На ньому вони не лише танцюють, а й дають традиційну клятву ліцеїстів. Із захватом дивляться на старших колег. Мені дуже подобалось, як танцювали. Це мій перший бал. А це вже учні випускного, 4-го класу. Для них бал – свято з присмаком смутку та дорослішання, підготовка до якого була не менш цікавою за сам захід. Ми поїхали вибирати плаття, довго його вибирали. Ми сьогодні поїхали в 6:30 по парикмахеру. Я без ума від цього праздника. Мені він дуже подобався. Анастасія Гречникова, Тарас Іванов, новини 9-го каналу.